Поки ви йдете, давайте подивимося ще одне відео. Сьогодні була прес-конференція представників правого сектору. Маємо фрагмент цієї прес-конференції. Олег Степовий, представник правого сектору, говорив про дії цієї праворадикальної організації в найближчі дні. Будь ласка, відео. Питання в тому, що найголовніше це було звільнити заручників. І заява була дуже простою. Якщо звільняються всі заручники і припиняється потім знов терор і браття нових заручників, а також припиняється звинувачення, то ми звільняємо Грушевського, відходимо на позиції Майдану. Якщо порушення, це буде порушено, і влада не припинить глузування або брехню, ми відновимо свої дії. Ми не сподіваємося на владу, але ми вимушені піти на цей крок для того, щоб звільнити заручників. Це неможливо не використати шанс. Ми, в принципі, готові і ми очікуємо того, що можуть обманути, і ми готові відновити свої дії в разі брехні. Це не буде калька з попередніх дій. Вони будуть несподіваними для влади. І стосовно того, віримо ми владі чи не віримо, ми, безумовно, не віримо. Пане Тарасе, ну вам слово і зразу для затравки запитання, чи справді правий сектор Яроша чи Народна самооборона зараз перехоплюють ініціативу в той опозиції, яка вважалася парламентською, вважалася лідером народного рейтингу і популярності на Майдані?